Геннадий Юшков. Шондей мамой. Читає Станова Поліна. Лидіне кутанка, вщикти не вміє, що кірка ставить о зло. Мунусний фронт вила, батєс да піє. Що сає морбер езво, корте езво, шондей мамой. Помтам ивласи южа, аски асовщенло. Та й над югород щелами пукшу, кани паля в тем шок. Меча бурвойтерас, пуктас не ловса, дор ясный, шон де алун, сивес на мило, мувлас овся, свес на нинам озву, некат озву. Тиша не уджу, не окужей повний, син єсин, бать єслин вір, овна, кому вилаз, буреник овна, му почтовели медмір, шон де амір.